Громада Нестерівець та навколишніх сіл стала на захист свого духовного наставника – отця Петра. Парафіяни переконують – настоятель місцевої православної церкви ніколи не відмовляє у допомозі, завжди вислухає та висповідає. А анонімні скарги на нього, написані недоброзичливцями, не мають під собою ніякого підґрунтя. Він наш, як рідний батько наш. Він, діти його чекають, хоч там і немає дітей, там всього 5 діточок маленьких на селі. Но вони його чекають, виглядають. І всі, і ті старенькі люди, він ходить їх сповідати, хата в хату ходить. Батюшка ніде не ходив, ніде вулицями, ні, з людей нічого не требував, ні гроші, нічого. Хто прийшов мируватися, він не питав, чи є гроші в тебе, чи нема, помирувався. Хто похорон справляє, він не питає, чи в тебе є гроші, чи нема. Він наш наставник, ми підтримуємо його, і всій народ наш, всі ми хочемо, щоб був наш священик Бабій Петро Дмитрович. Особливої поваги отець Петро заслужив за розвиток культури в Нестерівцях та свою опіку молоді, кажуть парафіяни. Він організував такі бесіди на релігійні теми для того, щоб прихилити дітей до церкви. Потім він організовував новорічні оті поздоровлення, ходили колядки вчили, ходили по людях для того, щоб прославляти Бога. Для будинку культури і для бібліотеки допоміг в створенні музеї нашого славного земляка Чорнобривого Миколи Петровича. Разом із бібліотекою він створив драматичний гурток по творчості наших письменників-класиків. Батюшка наш, людина, не тільки духовний наставник, він, можна сказати, тримає культуру в селі. Парафіяни кажуть, вже кілька разів зверталися до митрополита Кам'янець-Подільського та Городоцького. Однак той наголосив, що свого рішення не змінить. Допомоги не дочекалися й від секретаря Києво-Печерської лаври. Тож на сході села вирішили зібрати підписи на підтримку отця Петра. Люди дійсно його підтримують, полюбили. 23 роки він нас тут вже є, в Нестерівцях живе. Хотілося б якось підтримати, щоб дійсно він залишився. Нас. Підняти руки, хто за нашого батюшку? Жителі села Нестерівці сподіваються, що церковні владики все ж дослухаються до думки громади. І переконують, за свого священника вони стоятимуть горою.